Так, ну і спеціальний трибунал щодо злочинів агресії Росії повинен розташовуватися в Гаазі. Про це йдеться у спільній заяві президента України Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Вони наголошують, що жоден наявний міжнародний механізм не може здійснювати юрисдикцію над злочином агресії, скоєним в Україні. Тому схиляються до створення спеціального трибуналу для судового переслідування та винесення вироку за цей злочин. До основної групи зі створення спецтрибуналу вже долучилися 36 держав. Зеленський та Рютте закликають інші країни приєднатися до цих зусиль для забезпечення правосуддя. І на цю тему поговоримо з Володимиром Арешонком, членом Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Вітаємо вас, пане Володимире. Вітаю вас, вітаю наших глядачів. Що ж, в межах свого вояжу і зустрічі, скажімо так, країнами в першу чергу Північної Європи, але згодом вже побував Володимир Зеленський безпосередньо в Гаазі, в МКС, в Міжнародному кримінальному суді, де мав виступ. Він також зазначив про скоєні злочини росіянами лише в квітні, наприклад, цього року, це понад 6 тисяч. Так само зазначив, що не може бути жодного гібридного миру, припинення вогню, саме для того, щоб Росія накопичила сили і з новою силою почала атакувати Україну. Власне, багато тез було озвучено цінних і важливих. А яким може бути практичний результат, скажімо так, його виступу, візиту до Гааги, до МКС безпосередньо? Ну, це дуже важливий візит з точки зору розгляду питань, які пов'язані з створенням спеціальних процедур засудження агресії Російської Федерації проти України. Пошуку шляхів юридичних саме, які будуть визнані в усьому світі, розслідування цих злочинів, збирання доказової бази і потім використання це в судових засіданнях, винесення вироків, знову ж таки, з якими погодяться більшість країн світу. Це цілий юридичний правовий механізм, ми над цим працюємо давно. І ви знаєте, було декілька варіантів, в тому числі був так званий гібридний варіант, який був дійсно надзвичайно критикувався багатьма спеціалістами. І президент абсолютно правильно сказав, що ми сьогодні не можемо іти цим шляхом, тому що обміркували і врахували багато таких спірних моментів. Тому ми будемо наполягати на створенні саме спеціального суду, спеціального трибуналу, за прикладом, який вже був в Нюрнберзі, він це найбільш оптимальний варіант. І він якраз посилається і враховує досвід багатьох країн, збирання доказової бази представниками багатьох країн. Чому саме в Гаазі, теж абсолютно логічно і зрозуміло, тому що на сьогодні Гаага – це центр такого міжнародного права, міжнародного правосуддя. Там працює і Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй, там представництво Європейської юстиції, і там знаходиться МКС, Міжнародний кримінальний суд, з яким ми сьогодні активно співпрацюємо. І представники Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, слідчі, експерти працюють вже не перший місяць в Україні, збираючи доказову базу для майбутніх судових засідань. Тому саме Гаага і візит президента Зеленського дуже важливий саме в Гаагу. І ми будемо рухатись саме цим шляхом, створенням спеціального окремого судового органу, спеціального міжнародного трибуналу. 36 країн, ви правильно сказали, вже підтвердили своє бажання і свої наміри працювати разом з нами в цьому напрямку. Пане Володимире, ну наскільки ми знаємо, сьогодні українським фахівцям допомагають і міжнародні юристи, і, зокрема, ті, хто власне працювали над справами Слободана Мілошевича. Наскільки сьогодні вивчення міжнародного досвіду в цій справі може нам допомогти і пришвидшити процес створення міжнародного спецтрибуналу? Дивіться, коли ми починали взагалі цей шлях рік назад, обирались ті варіанти, ще раз кажу, за якими напрямками будуть діяти слідчі, експерти-криміналісти, яких країн. На сьогоднішній день ми активно співпрацюємо в цьому плані із фахівцями не тільки з Голландії. Ви знаєте, що нещодавно 60 фахівців прибули в Україну. Ми очікуємо
ще декілька груп слідчих і експертів. Вони працюють спільно з нашими українськими правоохоронцями, правниками. І дійсно ми вивчали досвід роботи і збирання доказової бази в різних країнах. В тому числі використання матеріалів під час судових розглядів і по матеріалам Югославії, інших країн. Тому станом на сьогодні ми достатньо якби пройшли вже великий такий шлях і можемо робити правильні висновки по створенню цього спеціального механізму, цих процедур. І в цьому контексті європейська юстиція і її представництво в Гаазі теж активно співпрацює з нами. Ви знаєте, що ми вже на шляху створення спеціального реєстру по збиткам, які будуть враховані для того, щоб виплачувати Україні репарації, відшкодування та інше. Сьогодні в Гаазі буде створено міжнародний центр з переслідування за злочини в площині агресії саме проти України. Пане це Володимир, теж надзвичайно важливо. У нас є ще одна теза на користь, скажімо так, тиску на Росію. Про це далі. Власне, ми хотіли, щоб ви залишалися з нами. Зараз ми включимо нашу кореспондентку із Запоріжжя і поговоримо про те, що відбувається зараз на ЗС, тому що ми думаємо, що це, власне, відповідає тій розмові про злочини Російської Федерації і покарання, звичайно, за них. Отже, російські окупанти привезли чергову партію військової техніки на Запорізьку атомну станцію. І таким чином ЗС перетворюється на військовий об'єкт. Разом з тим росіяни посилюють тиск на працівників атомки. От що відбувається на атомній станції в Енергодарі, знає наша колега Єва Миронова, яка зараз з нами наживо із Запоріжжя. Будь ласка, Єво, тобі слово. Вітаю, колеги. Так, дійсно, російські окупанти продовжують нарощувати військову присутність на Запорізькій атомній електростанції. За останніми даними, чергову партію вибухівки військової техніки і зброї вони розмістили в турбінному відділенні 4-го енергоблоку. Також зброю, вибухівку і військову техніку, боєкомплекти вони розміщують в інших виробничих приміщеннях ЗАЕС, в ремонтних майстернях і на дахах енергоблоків. Я нагадаю, що раніше в машинному відділенні першого енергоблоку також окупанти розмістили військову техніку, а згодом і в третьому енергоблоці. До того ж, постійно під атомною станцією вибухають ворожі міни. Давайте з цього приводу послухаємо коментар мера Енергодара Дмитра Орлова. Ну, стосовно тих вибухів, які постійно чують і представники міжнародної моніторингової місії від МАГАТЕ і працівники атомної станції. Це пов'язано з тим, що периметр атомної станції досить щільно замінований і періодично від або тварин диких, які там ходять, ці міни детонують. І, звичайно, що наслідки цих вибухів і чути, і навіть в деяких місцях можна побачити по вибитих вікнах, саме і на території Запорізької атомної станції. Окупанти продовжують тиснути на наших атомників, примушуючи їх отримувати російські паспорти, підписувати договори з фейковою компанією від Росатома. Декому довелося це зробити, хтось ще тримається і не підписує, але завдяки нашим атомникам все ж таки радіаційний фон в місті і в області залишається в нормі. Що стосується настроїв енергодарців, як розповів Іван Самойдюк, перший зам мера Дмитра Орлова, все ж таки настрої енергодарців досить патріотичні. Є випадки колаборантів, але їх досить мало. Наприклад, з 511 вчителів лише 11 вчителів Енергодару пішли працювати за російськими програмами у школи. З 224 чиновників місцевого самоврядування лише 3 пішли працювати в органи влади, співпрацювати з Росією. Отже, енергодарці налаштовані патріотично, а щодо колаборантів, вони вже налаштовані і вже деякі навіть виїхали через Крим, тому що дійсно бояться наших збройних сил, бояться деокупації. На цьому в мене все, колеги, передаю слово студії. Дякуємо, Єва Миронова, про ситуацію навколо ЗАЕС. І Володимир Решонков підсумовує буквально 30 секунд. Пане Володимире, санкції щодо Росатому і російської ядерки в цілому, ну це був би дієвий механізм, погодьтеся. 30 секунд.
Абсолютно правильно, тому що дії, які вчиняє Російська Федерація, її військові, цивільні, ті, хто зараз перебуває на об'єкті підвищеного ризику, атомна станція, до цих речей потрібно відноситись надзвичайно уважно. Ми вже з Чорнобилем проходили свій шлях, тому сьогодні це порушено цілий ряд статей Кримінального кодексу, міжнародного права, це і перешкоджання діяльності професійне, це і створення загрози життю громадян, тому за це потрібно буде відповідати. Ну що ж, дякуємо. Володимир Арешонков, член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, був з нами на зв'язку.